Дніпрянин Олександр парить вже півроку. Каже, вейп обрав як альтернативу звичайним цигаркам. Донедавна був переконаний, у випаровуваннях електронних сигарет нема шкідливих продуктів, а значить і шкоди. Проте останнім часом думку змінив, бо став помічати розлади здоров'я. Я заказав в Китаї вейпи, там стоїло 100 гривень, вроді, це бутилочка. Вона, коли приїхала к нам в Україну, і закурив один раз, і після перших використань вже я почував себе не дуже добре, і взагалі були різні болі в горлі. Боль в горлі і кашель, поэтому решили бросить это дело, больше не пользоваться им. Реалізаторі вейпів радять не купувати пристрої у сумнівних продавців і тим паче на сайті. Кажуть, під час покупки електронного девайсу треба звертати увагу передусім на упаковку. Перше, на що потрібно звертати увагу, це на упаковку. Ні на її форму, ні на її цвіт, а на качество печати. Тобто, потрібно просто посмотреть на неї зблизька. Если мы будем видеть, что все вот эти линии, все изображения, которые есть, тексты, шрифты и все остальное напечатано, грубо говоря, с песком, то есть качество печати невысокое, ну, скажем так, вызывает сомнения, то это опять-таки первый признак того, что стоит задуматься, а то ли я покупаю. Медики ж пропонують взагалі відмовитися від е-цигарок, адже за останніми дослідженнями вони не такі безпечні, якими вважаються. Рідина у пристроях налічує понад 30 токсичних хімічних інгредієнтів. Вейпінг може викликати депресію, підвищує ризик розвитку астми, бронхіту та раку легенів, застерігають лікарі. При куренні вейпа або паренні його, теж, звісно, є достатньо багато веществ, які не просто хімічно вредні для організму, але і канцерогенні. То есть вызывает образование рака в организме. Причем рак это может быть как у молодых людей, так и у постарше. Торік в Америці від куріння вейпа померли понад півсотні людей. Там планують заборонити усі електронні цигарки з добавками та ароматизаторами. В Україні ж поки не йдеться про заборону. Уряд пропонує лише прирівняти вейпи до тютюнових виробів, обмежити їхню рекламу та заборонити купувати у громадських місцях. Продаж електронних цигарок не обмежений віком. Електронний девайс може придбати навіть школяр. Проте курити його чи ні – особиста відповідальність кожного перед своїм здоров'ям. Микита Шмалько, Євген Коденцов, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».